Ну, регламенту ми не бачимо, я вибачаюся, Олександре, ну, регламенту ми не бачимо. Прийняти участь у складанні регламенту і прийняти на сесії. Тоді можна говорити про регламент. Чого ви не готуєте? Ясно, Миколай Іванович, зрозуміло? Ми правонаступники регламенту, да. Тобто користуємося тим, який є. Якщо там прописано, що ви повинні кількісний склад... Там прописано три чоловіки. Вам зачитати весь регламент? Ні, не треба весь регламент. Якщо про кількості, ну, Микола Іванович задав... Шановні колеги, я пояснюю. Сесію відкривав не я, шановні. Якщо ви вже тут. Коли ви всі стояли під приміщенням, а сесію відкривала голова ТВК. Так що всі питання тоді. Я продовжив сесію, поздоровив присутніх депутатів і зробив перерву. Сьогодні ми продовжуємо засідання. Зрозуміло, Миколай? Можна я? Мені поясніть, будь ласка. В статті 46 Закону про місцеве самоврядування написано, що новообраний міський голова приймає присягу на пленарному засіданні, на першому пленарному засіданні. Пленарне засідання – це 50 плюс одних мінімум. Там було 8 депутатів. Це перше і друге. Чого все-таки? Я розумію, що до територіальної комісії. Але все-таки сесія перша відбулася без присутності двох третіх. Це прописано теж у Законі про місцеве самоврядування. Не до вас, ладно вже, але перше питання до вас. Перша сесія, Анатолій Олексійович, продовжується сьогодні. Перша сесія не була закритою, була тільки основна, буде говорити перше питання про мова голови ТВК. І після цього сесія не приймала ніяких рішень, тому говорити про повну мовчання сесії, чи вона правоправна, чи ні, не приходиться. Сесія не приймала. Якби на сесії було затверджено, прийнято, буде говорити регламент, ну, буде в любій організаційній дії, це було б неправомочно, тому що було 8 депутатів. Але коли було тільки 8 депутатів, тому я при голові, так як згідно закону, склав присягу і зробив перерву. Сьогодні ми продовжуємо роботу. Які ще запитання по цьому поводу? Із усіх 5 питань, які зараз висвітлені на екрані, залишити одне єдине для розгляду. Про початок реорганізації сільських рад, які приєднуються до Кобиляцької міської ради. Та доповнити ще одне питання. Про внесення змін до регламенту в питанні місця проведення сесії міської ради. Отак я формулюю. А не ще раз, будь ласка. Я вам поясню, що я маю на увазі, а ні, давайте сформулюємо разом, можливо, у когось з'явиться інша думка. Ми хочемо запропонувати проводити сесії міської ради в залі засідань Кобиляцької районної ради з використанням системи РАДА. Але в регламенті міської ради прописано, що сесії міської ради проводяться у залі засідань міської ради. Так от, пропоную внести зміни. Проводити до, можливо, там, то вже будемо про обговорення говорити, до обладнання системи ради, чи, можливо, іншої якоїсь системи цієї зали, проводити засідання сесії міської ради в залі засідань районної ради. З використанням системи ради, яка там розміщена. Це така пропозиція моя. Це друге питання. Тобто два питання по повістку денного. Засідання проводиться в приміщенні міської ради. Міської ради засідання. Розумієте? Для того, щоб ми щось змінили, ми з вами повинні затвердити результати виборчих виборів, прийняти всі повноваження, створити регламент, у якому буде вказано, де проводити і з ким проводити наші засідання. Ми сьогодні користуємось з вами разом, як міський голова, ми депутати міської ради Кобиляцької. Регламентом міської ради, яка була попередньою. Ми цим регламентом сьогодні користуємося. Так от до цього регламенту я пропоную і внести ті зміни, які озвучив. Це перше. Про інші питання ми говорити не збираємося. Ми пропонуємо залишити одне питання з 5 і додати тим, яке я озвучив про місце проведення сесії.
Я розумію, шляхи ми нами прийшли, які тут, але без прийняття повноважень ми навіть цього не готові з вами прийняти. Це буде не дій. Дивіться, ви підписали розпорядження про скликання сесії. Ви на підставі чогось це зробили. Ви підпис свій поставили як міський голова. Тобто ви себе повноважили на це. А хто вас до цього? Мене уповноважила територіальна виборча комісія. Працюю. І я продовжую ту сесію, яку будемо вести. Ви вже намагаєтесь другий раз зібрати. Та не зібрати цю людину. Вашу інформацію, вони повинні знати, що нас ніхто не запрошує. Нікого. Нікого. Шановний, і це не до вас. Через що я, наприклад, на слідуючу сесію, щоб були територіальними наша комісія. Шановні, хто кого те запросив на 12? Бо ви вже визірвали їх. Поступила пропозиція від депутата Тарарушича. Регламент, два питання включити в регламент сьогоднішнього засідання. Порядку денного. Про реорганізацію, початок реорганізації сільських рад. Правильно? Правильно, так. І друге, про внесення змін до існуючого регламенту. А може про створення нового регламенту? Просто про створення? Ми маємо право користуватися тим, який є сьогодні. Але до нього вносимо зміни зараз. Про місце проведення сесії. І ми це користуємо засобів ради. Ну, я це розумію. Моє про прийняття та внесення змін. Ще є пропозиції інші? Нема. Це ви внесли? Змін, правда? Останні питання залишаються, Ні. Шановні колеги, тут без першого питання ми не обійдемося, згідно закону, згідно виборчого кодексу. Ну, може воно не так чуть-чуть звучить, ну, можна його переробити. Я пропоную перший пункт залишити, прописавши його так, затвердивши. Затвердження протоколу Кобиляцької міської територіальної комісії про визнання повноважень Кобиляцького міського голови та депутатів Кобиляцької міської ради. Це чітко прописано у виборчому кодексі. На першій сесії ми затверджуємо протокол, яке нам оголосила сесія. Тільки зачитає голова протокол. Протокол був зачитаний. На ньому не було більшості депутатів. Ми страніше ніколи не затверджували. Не затверджували протокол, але протокол був зачитаний головою і всі повноваження, які набули, були зачитані. Ви нам предлагаєте. Нам не починається територія. Так не починається. Шановні депутати, прозвучало. Тепер вже по суті дві пропозиції. Одна моя – залишити два пункти по 8 день і два питання. Всього два. Не і ті, і другі ще додати чимось. Не треба. Два залишити. Одне залишити. Тобто, включити в повістку денну сьогоднішній сесії два питання. Перше – про початок реорганізації, і друге – про зміни в регламент. Я не буду їх повністю говорити. І друга пропозиція, так розумію, Василя Васильовича. Поставте їх по порядку черговості на голосування, будь ласка. Ідея ж виборчий кодекс, але голосування. Та хай він сформує питання і все, на що виборчий кодекс? Ні, він формує, він правильно говорить. Питань немає. Я согласен з тим, що можливо, дане неправильно будемо говорити записати. Це говорить про те, що будемо говорити, коли тим міської ради не готовий приймати чи готувати сесію, що неправильно. Але виборчий кодекс один для всіх. Любий потім інше. Ми наприймаємо законів, наприймаємо. Погоджуємося з вами, має право. Ви говорите, ви записано на певному пленарному засіданні, голова приймає присягу. Точно. Ну чого ми так? Оце йдемо. Так а чого ми не хочемо його приймати? Так що не хочемо? Ви поставили на голосування, мало ні, може не бере хоче інше. Затвердили протокол, зачитали, затвердили, все. Перше питання, а воно є в порядку. Правильно.
Просто воно як звучить порядку денному, так воно й буде. Початок реалізації тієї ради, які приєднуються до Кобиляцької міської ради. Ще раз повторюю, хто за? Питання озвучить. Порядок денний, щоб порядок денний складався з двох питань. Перше питання про порядок 13 своїх рад, які приєднали до Кобиляцької міської ради. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Я проти. А як ми тоді внесемо третє питання Василя Васильовича? Чи ми вже голосували за два питання? Ні, голосується по порядку поступлення. Правильно, колега? Хто проти? Це заступувати в цілому. Про внесення змін до існуючого. Правильно, Василь? Я не казав існуючого. Про внесення змін. Ви не так підрозуміваєте, що він існує. Не читайте нужним, будь ласка, я дозволяю. Про внесення до регламенту Кобиляцької міської ради. А саме, внесення сесії проводити в приміщенні Кобиляцької районної ради і застосування в системі ради. Так. Ну хай. Місце проведення. Хто за? Прошу голосувати. Дякую. Пропозиція проти. Хто проти? Чому проблема? Чому проблема? Чому проблема? Що завгодно зробіть, чому користуватися за гривень? Яка проблема? Ми передали, не передали. Ми ж не можемо проголосувати, що треба по закону поступити. Нам не треба власності. Ми не можемо по закону поступити. Та при чому у нас немає? Я нічого не гарантую. Я просто запитав, чиї власності районна рада. Вона не наша. Шановні колеги, поступила пропозиція від... Від депутата Пещенко не пропозиція, а зауваження, що згідно виборчого кодексу депутати на першій сесії повинні затвердити рішення ТВК. Я всім буду... Є пропозиція прийняти до відома. Тільки цього, а чого кричали? Прийняти до відома зауваження депутата. Все. А зауваження чи рішення? Ви сказали зауваження. Ви сказали зауваження. Ви ж саме сказали. Хто за пропозицію? За це не голосує. Зауваження прийняли. Хто за пропозицію? Василь Васильович, зауваження чи пропозиція? Я пропозицію, тільки перший пункт я сформулював у своїй... Своєму баченню. Хто за пропозицію депутата Вершенка, прошу голосувати. Читайте. Хто проти? Дякую. Хто проти? Читайте. Дякую. Хто утримався? Один. Один. Я думаю, просто чи в різне додати, бо у нас тут різного нема, чи що? На даний момент у нас складається, як ви знаєте, з п'ятниці тяжова ситуація з атестацією, яку закрили. Час приходить зима. Чи будемо рішення якесь приймати, давайте обговорювати сесію? Якусь комісію назначати, чи що. Час іде зима, морози 20 градусів. Люди будуть фарбові додати автобуси. Це нонсенс. Ігор Андрійович, ніхто не зупиняв роботу комунального підприємства. Там інші служби, які в міській раді чи під міської ради. Ну при чому тут? Ні, власне, так. Ігор Андрійович, пропозиція ваша слушна, якщо заявка не зустрічається, буде говорити назначена зустріч з керівником з області. Ну, обласної, будемо говорити, вони хочуть передати нам його. Але це в процесі. І воно зараз, як кажеться, для того, і для того треба просто підготовити це питання, розглянути на комісії, а потім виносити. Давайте сесію. Вже розглядали, порядок.
не зривайте, і вже давно після цього закінчили. І він повинен складатися з двох питань. Перше і друге. Все. Про порядок денний. Нема такого, Анатолій Олексійович. Так, та що ж? Сьогодні написано, вами написано, чекай, порядок денний першої сесії. Правильно. Ми його затвердили, все. Можна? Ми перше голосування проводили взяти за основу порядка денного два питання. І цього друге питання про початок реорганізації і друге зміни до цього. Ви взяли за основу проголосували, а потім Анатолій Олексійович не пропозив. Правильно. Ми за неї проголосували. Так, значить, ми за основу взяли. Значить, ми ці три питання висвітлили. Ми вже не проголосували. Шановні, можна я скажу? Ми спочатку проголосували, дайте я скажу, ми спочатку проголосували за основу затвердити порядок денний. Так і було. Потім ми проголосували в цілому затвердити ці два питання. Третє питання доповнення Василя Васильовича, яке проходило третьому голосуванню, не пройшло. Ми затвердили порядок денний з двох питань. Переходимо до розгляду першого. Олександр Олександрович. На майбутнє все, щоб і різне. Останні питання були різні. Я вам відповім. Та що ви зійшли? Будемо відповідати. Хто проти внесення у порядок денний питання розгляду? Я що тоді лічильна комісія? Це не порядок денний, ми ваші два питання вносили. Не порядку денного, Олександр Олександрович. Ну давайте проголосуємо. Ми зараз, дивіться, ми зараз повинні розглядати перше питання повістки денної. Ви повинні зараз, як головуючий, сказати, переходимо до першого розгляду першого питання. А вже це проголосуємо. Анатолій Олексійович, я головуючий не менше вашого. Так що, будь ласка, давайте говорити каждый про свої думки, ну не повчати. Ну, ви блокуєте роботу. Ми не запитуємо. Блокуєте ви. Та чим? Я це вам докажу. Докажіть. Олександр Олександрович, ми не запитуємо. Да, не перегляньте, будь ласка. За що ви тільки що голосували перед цим? За внесення його питань і убрають мені. А як його питання? За порядок денний. Як його питання? Перед комісія скажу. І ви скажіть, цілому скажіть. За що ви голосували? Не голосували. Ні. Ви голосували. Давайте цілому проголосуємо, вже два питання. От 23 часа, Миколай Іванович. І всі розберемо. Олександр Олександрович, ви ж чого? Я не запитаю. Олександр Олександрович, я хочу від вас почути, за що, які предложення вносив Анатолій Олексійович і за що ми голосували? Не крича. Ми голосували два питання Анатолія Олексійовича. Перше, реорганізація і друге, внести зміни. Це Анатолія Олексійовича. Які питання були? Які питання були? Не так. Не так? Я запропонував затвердити порядок денний нашої сесії після того, як прийняли за основу. Який складається з двох питань. Все. Та пропонували записи, ви побачите. Все, ми затвердили порядок денний. Переходимо до розгляду. Це не купуємо рішення. Затвердити два питання. Що початок реалізації сільських рад, які прийняли подати місця. Микола, одне питання. Вийдіть нормально. Будемо говорити, це не районна рада. Вийдіть нормально себе, будь ласка. От і все, давайте поступ. Я як головуючий маю право поставити. І це не залежить від того, як це отак, чи кричить. Ах, ми хіба, а чи попадає? Давайте вести це. Ми ж поставили, ми не підтримали. Все, але про внесення цих двох питань порядок денний. Що, перший замінити, будемо говорити, внесення у Олександр, можна сказати вам зараз? Ви порушуєте зараз той самий регламент, про який ми товкли сьогодні вже на один раз. Ви порушуєте регламент. В регламенті написано, головуючий після прийняття порядку денного сесії переходить до розгляду питань, які затверджені у порядку денному. Ви це й повинні зараз зробити. Я так і зробив. А ви зараз зробите. Але я хочу оголосити всі питання, які в порядку. Так вони ж написані, для чого ж оголошувати? У вас два були питання, а третє, четверті, п'яте. Так вони ж написані, нам оголошувати. Ви розумієте, що ми, оцим, що не розглядемо цього питання, ви блокуєте цю роботу. А на нового року, а будете після нового року, тоді звинувачують, що нема зарплати, не думається школа. Оце все. Та ви не накручуйте, потім на вас. Не накручуйте, так. На нового року все. Ну дивись, хорошо. Дивись.
То за те, щоб питання номер 3 було в порядку денному. Прошу голосувати. Я пропоную не голосувати взагалі. Ну це нонсенс. Ну це взагалі ніщо. Ну як це так? Ну ми повинні перейти до голосування. Ще там рішення комісії. Рішення комісії, я ще так. Не голосуємо, він далі проти. Дивіться, що ми голосуємо? Як ми вже голосували за порядок денний? Ми за порядок денний проголосували. Це вже смішно просто. Це вже просто. Питання не приймається. Четверте питання. Про створення відкриття реєстрації нової юридичної особи фінансового управління Кобиляцької міської ради. ЗМІ працюють. Хто за, прошу голосувати. Внести в порядок денний. Посчитали? Рішення стабільно. Добренько. П'яте. Про створення і відкриття реєстрації юридичної особи соціальної гуманітарної відділ Кобиляцької міської ради. Про внесення порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Дякую. Хто утримався? Не голосували. Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про початок реорганізації сільських рад, які приєднуються до Кобиляцької міської ради. Згідно закону, Кобиляцька міська рада визнана базовою радою, до якої приєднується 18 сільських рад. Кого які є питання? Є пропозиція зачитати порядок і проєкт рішення. Нема запитань? Не можете. Проєкт рішення. Давайте поясніть, що воно таке. Микола Іванович. Микола Іванович. Про початок. Ви розумієте? По цьому питанні ще ніхто, в тому числі я, не готовий доповідати. Початок. Це початок. Це рішення повинно бути про початок. От і все. Про початок реорганізації сільських рад шляхом приєднання. Кожного із вас є проєкт рішення. Так, а тут ви ж дивіться, монетаризація, шосте питання. Проводити у присутності матеріальних відповідальних осіб сільських рад. Хто проводити? А хто ці буде забезпечувати відповідальних осіб? Ну це без комісії, ми тут же ж не обійдемося. Дивіться, Олександр Сергійович, я так знаю, можна сказати? Про початок реорганізації сільських рад шляхом приєднання до Кобиляцької міської ради та створення ліквідаційних комісій. Давайте так назвемо. Та створення ліквідаційних комісій. Оце отак. А самі комісії, ми вже їх подалі, визначаємо, я бачу, додатки десь там, десь вони є, чи подалі? Ні, ну написано, додатки один не знімає. Що не робить? Ну, додатки треба, щоб нам не роздали, мабуть, чи як? Чи вони... Дивіться на тому, на моніторі. А де додатки? Покажіть, де додатки. Почитайте. І я не бачу. Почитайте. Марина Івановна, а чого? Я говорю кожному депутату, який повинен бути повністю пакет документів. Олександр Сергійович, а немає у цих додатках, що висвітлили, сільських голів зараз у складі комісії? Чого? Як матеріалу відповідальність. Нема. А чого? Якщо можна... Ми два рази, шановні колеги, ми два рази зустрічалися з бухгалтерами, з землепорядниками і були подані. Подані пропозиції. Ще раз хочу для вас буду читати. Ви подавали ці пропозиції. Голосування чи пройти з позиції питання. Олександр Олександрович, ні в якому разі не говорить зараз, чи хтось зриває сесію. Сьогодні всі депутати пішли на сесію, в першу чергу і говорили за сільські ради. Тільки нам треба це зробити правильно. Посадових осіб, як сільський голова, і секретар сільської ради не існує. Вони автоматично склали свої повноваження. І вони не можуть бути у комісії. Це по-перше. Друге,
це додаткові кошти на утримання їх. Тому і було їм запропоновано по два чоловіка, вони по два чоловіка дали кожна сільська рада. І чому більше наших буде говорити з міської ради? Тому що ми це нові матеріали, ми не знайомі нам документи, і ми їх приймаємо і повинні здати у розположити в себе, здати. А на той вчився, я не вчаю вам бувати. Та я маю право говорити, ходити, заводно робити. Ви ведіть сесію. Ну при чому тут я мішаю чи не мішаю? Я ж не громко говорю, я ж не перебиваю вам, не тягаю вас за поле там чи щось. Говоріть. Це ваше обличчя. Пожалуйста. Нема питання. Давай. Говоріть. Тому було запропоновано і по кожній сільській раді дано два чоловіка для комісії для передачі документів. Чому будемо говорити, ограничилися двома особами? Це бухгалтер і землепорядник. Чому двома особами? Тому що на балансі кожної сільської ради залишилося обмаль кошти, а в деяких зовсім немає майже. Тому що ще нам два місяці платить їм зарплату, а потім розрахункові. А потім розрахункові. Де взяти кошти? Хто з вас підказує? Так, це два місяці. Ви не можна вернути назад ту комісію, яка я просив, щоб вона відповіла? Вона задатків на два не має. Той, хто до передавати відповідно, це що, щоб списати, що того нема, того нема. Мутна вода. Я взагалі не уявляю, як це я власник у цьому слову передавати винуватку. Не я. Справа в тому, що по всій Україні, я не знаю такої новоствореної ОТГ, де б не було виконуючими обов'язками чи першими заступниками голови, сільських голови. Ви говорите, що таких посад немає. Є люди. Ми всі сільські голови на сьогоднішній день, звичайно, що це від того, як з нами поступили. Просто викреслили життя, викреслили нашу працю, нашу відповідальність і так далі. Я все-таки за те, щоб у ліквідаційній комісії обов'язково були сільські голови, що ми пропонували, я в списку написала 6 осіб, тому що слідую, що сільська рада надзвичайно велика там матеріалів багато, списання там дуже багато, вірніше, передачі багато. Нові люди, які прийдуть там, вони навіть не розберуться в тому, що запропонували, що ми повинні зробити. Секретар, сільський голова, сьогодні в шоці головний бухгалтер і землепорядник кажуть, та ми покинемо і підемо, ми не будемо працювати, Тамара Васильовна. Ну як ми, що ми будемо, що ми розуміємо це в номенклатурних справах, де ми, як ми, що ми можемо робити. На сьогоднішній день всі сільські голови згодні працювати, навіть можливо безкоштовно, якщо ви говорите за кошти, але кошти ми ж закладали до 1 січня, кожного закладеного в бюджеті, заробітна плата. Так що я не бачу проблем по виплаті заробітної плати тим людям, які повинні працювати на посаді сільського голови. Тому моя пропозиція обов'язково ліквідаційну комісію включити і сільських голів, і секретарів. Включити обов'язково, платеє. Два чоловіки – це дуже мало. Якщо в Лучанській сільській раді два чоловіки проводять, то у Світлоївській і в інших великих сільських радах треба дивитися диференційовано. Тому що такого не може бути. І отак рубати з плеча головним бухгалтерам і землепорядникам не буде й близько там тих сільських голів і секретарів у комісіях ліквідаційних. Так було сказано на зустрічі. Попросити наших хлопців, ну, секретаріат має на увазі, щоб вони прокручували, в нас на руках немає складу комісії. От я хотів би вносити разом з Тамарою Васильовною, можливо, хтось іще, зміни до запропонованого рішення, тобто зміни до додатків, до складу комісії. Вони прокручують, допустимо, оце зараз Рада сільська рада, Дашківська. Ми пропонуємо з голосу поки що, фіксує, хто може зафіксуватися, секретаріат чи хтось.
Наприклад, от пропозиція моя. Головою комісії Копилець Олександр Олександрович. Я вважаю, що потрібно сюди залучити спеціалістів обласного рівня. І тому і проведемо цю сесію більш підготовленою і більш, мабуть, продуктивною. Сподіваюся. Тому оголошую перерву. Додатково буде кожному позвонено і буде на сайті. А друге питання? По-перше, ну ладно, ви перерву оголошуєте. А друге питання? Я говорю, я оголошую перерву. Як буде? Ви не розрахували людей. Микола Іванович, одне діло влаштувати своїх людей, щоб ще 2 місяці получалися. А я на слідуючу сесію підготую. Олександр Олександрович, я, звісно, вибачаюся, нова людина в цьому. Але зрозумійте, якщо ми зразу закрили всі сільради, у нас зараз коронавірус, людям неможливо, ніяких сполучень, нема нічого. Люба справка, люба цей, не може людина приїхати нікуди в сьогодні. Давайте щастимо приїдемо. Я сьогодні подарував, Наталя Володимирівна. Даю вам відповідь, якби сьогодні ми дійшли до якоїсь спільної думки, якби ми прийняли рішення про реорганізацію у КАДі, сільській раді, при старостатах, запланована людина, яка на місці, буде говорити, людини ще нема, але запланована посада людини, яка постійно. Як наразі сільський голова може виконати, ні, я дозвіл це до цього. Одного року це його старий. Правильно ліквідацію провести сільський краї. Правильно. І не за тебе поливати. Бо мені подобається. Ну, законом 36-51, здається, мені вчора я читала. Там є, що до нового року сільська рада залишається людина, яка повинна надавати всі правові, ну, якісь документи для того, щоб ми могли якось же люди заходити. А якщо ми закрили ми сесію, закриємо обратно до слідуючої сесії, нам нема де взяти, куди нам їхати. Наталя, якби ми сьогодні дійшли до виколева, можна кричати, я не перекричу вас. Звісно, ні. Усі зараз. Наталя Володимирівна, міські ради, чи сільські ради продовжують працювати. Якби сьогодні затвердили початок реорганізації сільських рад, так ви нас не можете. Так ми готові голосувати. Ми готові голосувати. Ну не в тому складі, ви розумієте? Сільські ради дали свої пропозиції. Пропозиції зовсім інші. Ви вибрали головних бухгалтерів і вибрали землепорядників сам. Самі вибирали ви. Всі мені дзвонять і таке. Тамара Васильовна, я вам найду вашу рукою написано, де ви третє. Правильно, 6 чоловік. Де взяти кошти, щоб проводити і платити сільському голові не свої кошти є. Про продовження сесії, установки сесії буде повідомлено. А куди ви збираєтесь? Ви поїдете в село, прийде людина завтра і скаже, той спробу про змену. Що зробить Тамара Василівна? Відповідь, нас повірить. Ніхто не приїде. Ну все нереально. За 50 кілометрів. Чому ви проти того, що вам пропонують? Іменно, щоб людей, щоб ти, щоб ти, щоб ти, щоб ти, щоб ти,
чоловіка. Яким чином помилку про сферу, наприклад, може людина прийти в Луч України? Яким чином? Зводом, наприклад, для Суховівська. А ви блокуйте більше, Василю. А я вам що? Ми пропонуємо продовжити. Ви хочете сьогодні до коліна всіх поламати? І все. І по всі часи. Я не знаю, я не знаю, я не хочу попросити. Так же не може. Так не може бути, щоб тільки ваше рішення буде. Я де? Нас дуже дуже обережно. Я де моє доповідь? Ні, по формуванні. Я де роль? Ось скажіть, оце буде ліквідовуватися, оця річна рада і без вас. Так, щоб не несли ніякої відповідальність. Я там не ваша відповідальність, все ваша. Сільську, я дам. Так дайте нам. А ви приймав. Так дайте нам. Ви ще не діли. Ви ще розмовляли. І хто буде? За вам порядок дам. Ніхто? Ви вийде пояснити. Як ви кладете? А ви вимагаєте, що написати ще сільські гори дам? Та вони не заступник, а ви будете ліквідаційні комісії. Ніхто бачу, воно його буде. Вас ніхто нікуди не довіри. Але заступник комісії послати, будь ласка, сільських голів з правом підпису, яких я печатаю, яких я вимовний ключ. Всього на все, все, більше вас нічого не буде. У них нема права підпису. А чого не мали права? Тому що сільські голови вже дали свої повноваження. Я не маю рішення. Ми приймемо рішення з вами тут. А ви будете головою, як ви планували? Ви дружні. Давайте. А ви будете головою? Давайте. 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 Так собирайте. Сьогодні ще засідання закрите. Давайте. Не закрите, а вперед. Так чого ви поклонюєш? Так коли ви розвалтуєте? Ні, ні, ні. Ви розбираєте на суду. Підожіть, ви закриваєте засідання. Діло в тому. Підожіть, діло не в тому. Ми за покійник сьогодні. Ніхто не підписує, скільки він лежатиме до слідчої сесії. Просто елементарно мені скажіть, скільки людина лежатиме, здатиме слідчою сесією, поки ми зберемося і приймемо. Ага, Тамара Васильівна оприділилася і підпише, чи ви підпишете. Хто дасть? Нас край тяжка людина. Вона сьогодні може померти. Якби не сьогодні, на телефон. Так давай, я сьогодні спрошу. Але хто нам дасть сьогодні? Ви зараз пропонуєте отакені комісії. А мені потім і усі вже думати, де взяти Олександр. Я звісно забув його приймати. Олександр, ви спросили нашу думку. А то вам розумієте, що ви діалог доживете. Процесі. Продовжіть це. І все. Нас люди не зрозуміють. Вас підтримали більшість людей. Вам висунули довіру люди. Поміть, вас підтримує більшість населення. Значить, що вас підтримують. Значить, будьте до них уважніші, дайте людям можливість отримати елементарне справку про смерть. Більш ні про що зараз не говориться, того, що зразу з коронавірусом бреть кожного дня людина в світі. Якби ми сьогодні прийняли одне рішення про... Олександр Азарович, будь ласка, давайте приймемо рішення. Збирайте депутатів і приймемо це обов'язкове рішення. Це просто край необхідне. Ми купували, що давайте приймемо. Ми ще не пропонували вам склад комісії нікого, щоб ви закрили сесію. Ви запропонували сільських голів і секретарів включити. А ми не пропонували комісії. На основі нічого. І правильно Жуков говорив, що вони втратять свої, буде говорити, на пенсіонерів. Це ті працюють. А ті будуть говорити пенсіонерам, звичайно.